Понад 1500 сміттєзвалищ, це лише на Одещині. Відходи в Україні продовжують просто збирати. Про переробку поки не йдеться. На полігонах регіону щороку ховають близько 1,5 мільйона тонн твердих побутових відходів. І з початком Великої війни відходів лише побільшало, бо додалося ще й побутове сміття. Тож проблема його переробки – один із пріоритетів міністерства. На Одещині планують збудувати 7 сучасних сміттєпереробних заводів. Де взяти гроші? Скільки часу потрібно на реалізацію проєкту? Про все це у матеріалі Андрія Анастасова. Будинок Катерини, жительки села Нова Долина, розташований в кілометрі від так званих дальницьких кар'єрів. Це величезний полігон, куди звозяться побутові відходи з усієї Одеси. Таке сусідство перетворило життя жінки на суцільний жах. Все через пил, дим, гурки та, головне, нестерпний сморід. Ну, неможливо вийти з хати, неможливо з дитиною спокійно погуляти через те, що ти виходиш, а тут просто сморід. От коли привозять оці тваринні відходи, то це взагалі жах. Особливо це пов'язано з погодніми умовами. Якщо тиск в атмосфері відчувається, то одразу цей сморід і відчуваємо і ми. Вже багато років громада намагається вирішити цю проблему, та все даремно. Сміттєзвалище дедалі зростає. Дійшло до того, що люди почали виїжджати з села. Получається сильний вітер, допустим, як зараз. Ось сильні вітри, як зараз, наприклад, і все сміття, воно всюди у нас, на городах, будинках. Пакети чіпляються за дахи, висять, їх неможливо зняти. Дерева всі в пакетах, і ці пакети брудні, з якимись відходами. Ну, треба з цим щось робити, бо неможливо так. І ось з'явився промінчик надії. На зустрічі в Одесі громада підписала меморандум з міністром захисту довкілля та головою обласної держадміністрації. Планується, що ось на цій ділянці буде збудований сміттєпереробний завод, який дасть змогу нарешті закрити звалище. Ми будемо ставити таку нашу вимогу, щоб це був не сміттєспалювальний завод в першу чергу, тому що ми не хочемо забруднювати нашу екологію. Це має бути не сміттєспалювальний завод, це має бути той завод, який його переробляє саме сміття на молекулярному рівні, розщеплює його. І саме головна умова в тому, що нам потрібно, щоб цей завод також приймав і сміття із нашого полігону. Нам потрібно його зменшувати. Загалом документ підписали 7 громад Одещини. Мета – за декілька років побудувати на їхній території відповідні сучасні заводи, де зі сміття, в тому числі, будуть добувати різні ресурси, наприклад, біогаз. Ми хочемо йти європейськими принципами, принципи ієрархії управління відходами, кругової економіки, тобто максимальної переробки сміття і виділення енергетичного компоненту з кожної тонни сміття, яке сьогодні утворюють українці в результаті своєї діяльності. Планується, що нові заводи зможуть переробляти всі відходи, що утворюються на Одещині. Це понад 1 мільйон тонн на рік. При цьому потужності певним чином будуть розосереджені по області. Ці місця були вибрані не просто так, це були логістичні вибрані місця, щоб до кожного населеного пункту був би добрий під'їзд, щоб там найкрайніша точка до підвозу, це 70 кілометрів була би. Але питання, де взяти гроші на такий проєкт? Міністр каже, це можуть бути або кошти інвесторів, або власні кошти громад. І запевняє, міжнародні банківські установи готові кредитувати відповідні проєкти. Перший пілотний стартував на Київщині. Там вже завершується проєктування нового заводу. Ми на цьому не зупиняємося. Нещодавно ми з командою були на Полтавщині, сьогодні на Одещині. На наступному тижні буде наступний регіон. Я впевнений в тому, що протягом максимально короткого терміну часу Україна повинна вже мати 200 об'єктів управління відходами, які дозволять нам закрити всю країну. З Одещини Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.